Якщо брати загальну статистику, ми підготували відповідну інфографіку, то кожна третя жінка, це 35% в світі, протягом життя піддавалась фізичному чи сексуальному насильству з боку інтимного партнера або сексуальному насильству з боку третьої особи. До 38 вбивств жінок у світі вчиняється їх інтимними партнерами чоловічої статі. Статистика по Україні. Протягом 2018 року було зареєстровано близько 120 тисяч повідомлень про випадки домашнього насильства, що майже на 10 тисяч більше, ніж у 2017 році. Основна проблема нашого суспільства, на мій погляд, заключається в тому, що люди в більшості випадків мовчать, а взагалі не знають, куди звернутися за допомогою для вирішення своїх проблем. Ситуація почала змінюватися, і в кінці 2017 року наша держава, Верховна Рада України, на виконання умов Стамбульської конвенції прийняла ряд нормативно-правових актів, які в свою чергу покликані протидіяти і запобігти такому явищу, як домашнє насильство. Насамперед, це закон України про запобігання та протидію домашньому насильству, і були внесені зміни також до Кримінального кодексу України та Кримінально-процесуального кодексу. На сьогодні вже чітко у зазначених нормативно-правових актах регламентовано поняття, що таке домашнє насильство, його види і відповідальність. Я хотів би зазначити коротенько про відповідальність. Вона встановлена кривднику як адміністративна, так і кримінальна. Адміністративна відповідальність може бути застосована у вигляді адміністративних штрафів у розмірі від 170 до 340 гривень. Також застосовуються відповідні громадські роботи. Те, що стосується кримінальної відповідальності, також до кривдника застосовуються громадські роботи та позбавлення волі строком до 2 років. Законодавцем також введені механізми оперативного реагування на ситуацію, коли, наприклад, жертва викликає поліцію, і необхідно оперативно вирішити питання щодо, будемо говорити, відсторонення кривдника від самої жертви. Ми говоримо про терміновий обмежувальний припис, який застосовується безпосередньо органами поліції. Тобто, виїхавши на місце, коли поліція бачить відповідну ситуацію, вона виносить терміновий обмежувальний припис строком до 10 діб і забороняє кривднику у спілкуванні і проживанні з жертвою. Наступний етап – це обмежувальний припис, який застосовується виключно юрисдикційними інстанціями, це безпосередньо судом. Тобто суд приймає рішення від 1 місяця до 6 місяців щодо обмеження, знову ж, кривдника у спілкуванні з жертвою, спільного проживання, а також щодо заборони відчуження майна безпосередньо жертви, кривдника. При Міністерстві юстиції працює система безоплатної правової допомоги. На всій території України працює 550 точок надання такої допомоги. Якщо брати місто Чернігів, то у нас працює міський центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги за адресою проспект Миру, 49А. Тобто особа, яка постраждала безпосередньо від домашнього насильства, може звернутися безпосередньо за консультацією до системи безоплатної правової допомоги Міністерства юстиції України. Також необхідно звертатися відповідно до органів поліції, закладів охорони здоров'я, до виконавчих комітетів сільських, селищних, відповідно, ради. І основний такий наприкінці момент, який я хотів би зазначити, особи, які постраждали від домашнього насильства, можуть звертатися безпосередньо до системи БПД як за отриманням первинної, так і вторинної правової допомоги. Тобто, у випадку вчинення відносно особи домашнього насильства, така особа має право отримати державного захисника, адвоката на безоплатній основі, який буде представляти інтереси відповідно в органах влади, правоохоронних органах і судових органах. Дякую. Терміново заборонений припис виноситься на розсуд працівника поліції. Бачимо, що жінку побили, да? Вона побита. Вона каже, ні, я вже там впала, там у нас все добре, все добре. Але працівник поліції знає, да? Спілкуючись з сусідами, взявши характеристику там, сільської ради, незалежно від того,
помирились вони, не помирились, є заява постраждалої особи чи нема заяви постраждалої особи. Тобто він сам оцінює оцінку ризика. Є винесено наказом 369-108 від 13 березня 2019 року визначено перелік проведення оцінки ризиків вчинення домашнього насильства. І згідно цієї оцінки ризиків працівник поліції на свій розсуд приймає рішення.